регіону. Стабільно ми залишаємося в такому одному місті і залишається в цьому контексті ситуація порівняння з іншими територіями більш стабільна. Ми подивимося, як ми, якими темпами ми рухаємося стосовно цих справ КУТУ, як ми рухаємося, якими темпами є з мая 2020 року. Темпи в нас сьогодні порівняння, якщо аналізувати той період, який ми мали першу хвилю, другу хвилю і третю хвилю, вона більш така жорстка, більш серйозними ускладненнями, більш тяжким перебігом, більш контактна по кількості пацієнтів. Ми бачимо ріст кількості пацієнтів, які є на сьогодні. І якщо ми проаналізуємо іншу частину, ви бачите піки, які ми мали там десь листопад і грудень місяць, де ми мали активних пацієнтів 10 583, то ми знову тими кроками активно рухаємося вперед до кількості активних пацієнтів. Якщо ми сьогодні ще раз свідомо, відповідально не будемо ставитись до карантинних заходів, повірте, при таких темпах і при цьому з контагіозності стану, де вже сьогодні науковці говорять про те, що інкубаційний період може скорочуватися до 3 днів і надзвичайно висока контагіозність, то ми бачимо, що ми виростемо до більше тої 10 тисяч людей. Це відповідно тривале лікування, це відповідно і летальні випадки, і ті ускладнення, які будуть мати люди і таке інше.